Доброго дня, друзі! За моментирі сайт 032. І сьогодні на проспекті Шевченка відбувається дизайнерський показ мод від українських... ...дивитися. Стартувала. Thank you.
Шевченка. Влаштували показ мод, показали вже першу колекцію від українських дизайнерів. Ось зараз готується до виходу ще одна група моделей. Вся колекція в цікавих тонах, в етностилі. Музика, як ви можете почути, теж стилізована українська. Дуже багато людей. Показу це дуже великі ходять. Показ так само і зараз дуже довго Ну поки що слухаємо музику. Oh,
Софії Львові на проспекті Свободи.